Робочий водолаз готується до занурення. По готовності доповідь. Забезпечуючий водолаз допомагає робочому одягтись, в'яже сигнальний кінець. Страхучий водолаз на зв'язок. Да я тебе чую. Продовжай, друг. Ти на ґрунті, як себе почуваєш? Чуваю себе добре. Починати роботу. Починай пошук. Як прийняв? Прийняв. Починаю пошук. Плюс. Прийняв тебе. Подала знайшов уже. Добре. Хай бере вибухонебезпечний предмет і починає підйом. Бери обережно предмет і починай підйом.